Якщо ви маєте борг в українському банку, то рекомендую вам присісти і почати запам'ятовувати або ж записувати. Тому що тема сьогоднішнього відео у нас буде, друзі, це кредити, кредитні карти і що під час війни з цим всім робити. І хто з вас потрапить в кредитну яму, при цьому не очікуючи цього. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім історію. Нашого підписника з України і покажу, що буде з кредитами в Україні під час війни чи після її швидкого закінчення. І до речі, більше як 50% з вас дивляться мої відео, не підписавшись. Тому прошу вас підписатися на канал. Для вас це нічого не коштує. А для мене це показник, завдяки якому більше людей в майбутньому будуть дивитися наступні відео. Ну а тепер переходимо до суті. Військовий стан в Україні. З 24 лютого 2022 року є форс-мажором, тобто обставною непереборної сили, а форс-мажор звільняє позичальників, тобто друзі вас, від відповідальності за невиконання кредитного договору. Форс-мажор не звільняє від обов'язку погашати кредит, а лише відтерміновує обов'язок погашення кредиту до закінчення дії форс-мажору, тобто військового стану. Багато в кого з нас є кредити споживчі, це кредити на товари і кредити готівку, які ви знімали з банкоматів. Є кредити безвідсоткові, є кредити відсоткові. Багато в кого з нас кредитні карти є від різних банків України. Так ось, друзі, Національний банк України дозволив відтермінувати сплату за кредитами на час дії військового стану в Україні та на 30 днів після його закінчення. У випадку, якщо несплата пов'язана з російською агресією, наразі Нацбанк наголошує, що за кредити однаково треба буде платити, і це лише від термінування сплати боргу чи тіла кредиту чи нарахованих відсотків. Від термінування сплати основної суми кредиту чи нарахованих відсотків за кредитом залежить від пропозицій конкретного банку, в якому у вас є кредит. Для військового часу банки. Не нараховують ніякої пені та штрафів. Також можна не сплачувати щомісячний обов'язковий платіж. Але вони мають право нарахувати відсотки, тобто ті відсотки, які ви платите за використання коштів банку. В сумі, як і було завжди, тобто і до війни. Тому, коли виходить пільговий період по кредитних картах, банк нараховує певний відсоток. І в різних банків. Він різний, але приблизно в районі 3-4%. І увага, 3-4% це доволі великий відсоток. В рік це буде 36-48%. І якщо ви не будете платити кредит, то ваш борг буде законно рости. Банк вам говорить, друже, ти не мусиш платити щомісячний обов'язковий платіж, і все норм. І нарахує вам відсоток автоматично. Так ось, до прикладу, якщо ваш кредитний ліміт 11 тисяч гривень, і ви використали 10 тисяч гривень, то в перший місяць з вас банк спише 350 гривень при 3,5%. А наступного разу вже буде нараховувати від суми 10 тисяч плюс 350 і так далі. Тобто тіло росте. А коли у вас не залишиться кредитного ліміту взагалі, то вони все одно будуть додати вам борг. Ми не знаємо, коли Україна переможе. Не дай Бог! Війна буде довгою і бор буде наростати як сніжний ком. А потім його все одно ж треба буде заплатити. Ви це розумієте? Після закінчення військового стану у вас почнеться тяганина: суди, виконавчі служби, колектори і так далі. Дуже неприємна ситуація. Погодьтеся. Є люди, які мають борг по кредитних картах і 30 тисяч гривень, і більше, і порахувавши відсотки в довгостриковій перспективі, вони можуть до кінця війни перевищити борг в декілька разів, а то й в десятки разів. Друзі, ваші кредити у ваших руках. Ви ці гроші брали, ви маєте їх контролювати. Для цього зателефонуйте в банк, у якому у вас є кредит. Або ж до всіх банків, у яких ваші кредити є. На гарячу лінію підтримки. Уточніть нюанси про свій кредит. Уточніть умови, які вам надає банк по вашому кредиту під час військового стану в Україні. Уточніть, до якого часу дійсні ці умови. Банки в Україні мають різні умови, якщо ви цього не знали. Мало того, вони можуть бути різні в одному банку, в різних людей. Одні знижують відсотки на період війни, інші нараховують так само, як і в мирний час. Із безвідсотковими кредитами все просто. Немає відсотку, немає що нараховувати. Там ставка по замовчуванню якась мінімальна, прикладом 0,01%. Але увага, банк може брати у даному випадку ще додатково щомісячну плату за ваше обслуговування вашого кредиту, тобто за обслуговування вашого кредиту. Також багато людей знімали всі кошти з кредитних карток, і вони це мотивували тим, що потім їх буде важко зняти. Або ж проблематично. І на початку війни банкомати видавали мало готівки не тому, що її не було в банках, а тому, що банки не встигали цю готівку підвозити в банкомати. І ці ж люди вже втратили свої кошти на відсотку за зняття кредитних коштів. Тому не потрібно робити ніяких поспішних дій. Потрібно сім раз подумати, а потім зробити той вибір, щоб потім не сплачувати непотрібні відсотки. І не мати справу з колекторами. Друзі, а ви маєте кредит в Україні? Я точно знаю. А якщо ж не маєте, то так і напишіть. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо це так, тисніть вподобайку, обов'язково діліться з друзями, тому що я впевнений, що досить багато звичайних українців мають кредити в банках. І якщо ти не проінформований, то ти не озброєний. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та слава Україні та героям слава!